доброго ранку! Вкотре ми повторюємо цю фразу для того, щоб вам було простіше і приємніше прокидатися разом з нами, адже ми, як завжди, підготували для вас безліч всього цікавого, необхідного для того, щоб бути в русі темпу сучасного суспільства. Тож, давайте прямуємо далі. А сьогодні у нас, окрім того, що четвер, у нас також Всесвітній день зернобобових культур. Одразу мені реклама з дитинства згадується, де вони грали оці овочі, де бігли на перегонки. Ну, тут не можна казати фірму, але всі, але, думаю, всі, догадали. всі догадалися, так, хто старше 12 років, всі здогадалися, що це за реклама. Ось мені згадалося, це день зернобобових культур і класний день. Бо зернобобові культури починають входити потрошку на наші прилавки. Бо раніше єдині зернобобові культури, які можна було споживати в Україні, це дві – горох і, можливо, квасоля. А чому, можливо, квасоля? Ну, типу, її менше, ну, бо вона менше продається розфасована, наприклад. Квасолю в мене в місті, де я жив, можна було купити тільки на вагу. Квасоля розфасована не була по пачкам, а горох є розфасований. Просто зазвичай, якщо ви йдете в бакалію, ви бачите рис, макарони, гречка, от і горох. Ну і ще там може ячмінь, оці всі різні крупи. Так, все. А бобових ніяких немає. Хоча до бобових відноситься і сочевиця, і соя, і нут, і арахіс. Так, і безліч різних таких культур, так, які там розвинені в кожній країні по-своєму, а до нас вони тільки-тільки доїжджають. От, наприклад, нут 5 років тому, ну хто знав, що це таке нут? Ну, я й не думаю, що зараз настільки всі є поціновувачами цієї культури. Так, так, так. І, в принципі, треба розуміти, що величезна користь у цих всіх бобових, от там, ти казала, там, в них білків там, на 50%. Більше, ніж в м'ясі, хочу тобі сказати, ось, дійсно. І безліч різних там характеристик у них, що вони... Мікроелементів, інших вітамінів, але найбільш чим цінують, особливо агрономи ці культури, те, що вони сильно насичують ґрунт азотом, що є дуже важливим потім для кращого вирощування інших культур. Ось це вам не соняшник, який класно дає олію, так і роз'їдає землю. Там, на різні ці мікроелементи. Так, так. Гірше нього тільки ріпак. От, а бобові – це, ну, в принципі, класна заміна будь-чому. І тим паче, якщо навчитися робити олію не з соняшника, а щось. Ну, наприклад, є ж олія з зерн, гарбуза і з льону, так, так, з льону. І ось безліч різна олія, і тому, в принципі, ми можемо замінити ці всі соняшники. Так, вони окраса України, але вони, ну, так мовити, довготривала смерть для нашої землі. І, в принципі, от замінити би це все вирощуванням власних зернобобових культур. Це було би просто, мені здається, там вибух там по всім параметрам, по користі, там, по ВВП могли вирости, але це мої якісь фантазії. В принципі, такого, ну, не відбудеться прям різко, але було б добре, якби зернобобові культури більше розвивалися, і вони не коштували так дорого, оці нові, знаєш? Оці. Особливо нові. Так. І тому про ці нові зернобобові культури, які для нас, українців, нові, для когось точно нові. Я розумію, будуть люди, які скажуть, та я вже той нут їм 10 років, я вже знаю, що ви хочете, сочевиця, то в мене кожен день вже моя мама мені ще це сказала. Добре, ми говоримо на загал, який навіть зараз, коли чує нут, він думає, що це хтось неправильно сказав слово нат, яке англійською означає горіх, хоча, в принципі, вони якраз і схожі, і тому така назва. Тому давайте ми послухаємо про оці всі різні бобові, які нестандартні, так би мовити, і яку вони величезну користь приносять нашим організмам. На наших прилавках нещодавно з'явилися різні нові бобові культури. Процес готування яких вже в мами не спитаєш. Розпочнемо з сої. Це не тільки міфізований складник фаршу у напівфабрикатах, а й корисна бобова культура. Вона має антиоксидантні властивості, нейтралізує шкоду токсинів. Також соя очищає жовчні протоки, зменшує рівень поганого холестерину та розганяє метаболізм. Щоб зварити сою, досить зварити замочені на ніч боби, потім у розварену сою додати молоко, мед або цукор.
цукор за смаком, а також сіль. Варять кашу ще 15 хвилин, а потім заправляють маслом. Далі на черзі нут або турецький горох. Нут рекомендують включати в раціон людей, які дотримуються дієтичного харчування, так як він нормалізує рівень цукру і добре насичує. Завдяки метіоніну нут здатний впливати на зниження рівня холестерину в крові. Також нут позитивно позначається на роботі нервової системи через велику кількість марганцю. Варити нут потрібно набагато довше, ніж сочевицю або горох – близько години. Перед тепловою обробкою нут важливо замочувати в холодній воді на 8-12 годин. Після того, як нут буде готовий, його потрібно очищати від лушпиння. Але є деякі сорти, які не обов'язково очищати. А от сочевиця з легкістю може замінити в раціоні м'ясо. Вона має рослинний білок, який дуже добре засвоюється в організмі людини. Її склад доводить нам те, що зовсім невелика кількість сочевиці може вгамувати голод і тим самим дасть організму безліч корисних речовин. Зелена сочевиця не потребує попереднього замочування. Після закипання її варять до готовності близько 20-25 хвилин. Боби коричневої сочевиці заливають холодною водою і залишають на 40-60 хвилин. Потім ополіскують під проточною водою і перекладають у каструлю. Коричнева бобова культура вариться 40-60 хвилин. Червона і жовта чечевиця не вимагає замочування і добре розварюється. Після закипання води бобові готуються 10-15 хвилин. Тому не бійтесь експериментувати і смачного вам! Ось, ми вже зрозуміли, що бобові їсти корисно, що бобові – це набір різних вітамінів, продуктів, харчування, які нам так необхідні, які там роблять якісь дива з нашим... Мегакорисно. Так, мегакорисно, але ми живемо зараз в такому світі, в якому основоположником того, що ми їмо, частіше за все є реклама. Реклама, маркетинг, тобто нам насадили, що ми не можемо прожити тепер без чіпсів, ми не можемо прожити без коли, ми не можемо прожити без фастфуду, ми не можемо прожити... Ну, ми можемо, але смак, задоволення, яке показується в рекламі і, в принципі, через оці всі усмачнювачі, так би мовити, коли ти їсиш цю всю заборонену, так би мовити, їжу, вона виявляється дуже смачною, і піца та сама, і так далі. І такого ж не було 20-30 років тому. А тепер це все є, воно коштує не прям супер дорого, це кожен собі може дозволити, ну бодай раз в місяць купити піцу. А кожен день можна купити дешеві продукти, які, ну, далеко кажучи, не корисні. І це все створює компульсивне переїдання. Може бути, адже люди просто через те, що це все так смачно, це все так ще й гарно. Так, і вони починають їсти. Заїдати стрес, просто їсти, бо чим себе зайняти, поки там іде фільм, чи ще або щось. Рекламу, та або рекламу, так. Тобто, або вже, ну, я не знаю, чи є люди, які от можуть поїсти без того, щоб щось йшло на фоні. От просто сісти і поїсти. Кожен, в моєму оточенні, кожен, хто щось їсть, завжди собі включить там Ютуб, чи світанок на 33-му, от будь-що, телевізор обов'язково має бути, щоб їсти. І от ми просто бездумно їмо, по суті, і ось це переїдання, і потім дивимося, о, я вже з'їв цілу тарілку, а я не наївся. І хоч іще, і добавочка собі, і от потім... ще щось солоденьке в кінці. Так, десерт, і уяви собі, який це просто стрес для організму відбувається, і як з цим боротися? Ну, погоджуюсь з тобою, що компульсивне це переїдання, воно трошки є актуальним, адже ми не настільки так звертаємо увагу на прийом їжі, як, до прикладу, це було раніше, це ж була ціла трапеза, всі урочисто сідали за стіл, відділялася ця година. Зараз ми перекушу, щось швиденько там схоплю, потім десь там поїм нормально, десь ні, ввечері можна відпочити, дійсно щось подивитися і під це поїсти. І ми настільки трансформуємо їжу в просто як якийсь так спосіб підживлення, скажімо так, як дійсно, як батарейка для нашого організму, щоб він справно працював, і зовсім нехтуємо аспектом, що важливу роль відіграє і психологія.
Адже навіть розрізняють, до прикладу, до того, що колір тарілки може впливати на те, наскільки ми якісно і смачно поїмо. Може настрій також впливати на те, чи ми більше з'їмо, чи менше, чи взагалі ми щось захочемо, можливо, самостійно приготувати, хоча нас на це буде тільки 15 хвилин. Тому це досить таке питання широке. Це не тільки стосовно гастрономічних так, показів чи протипоказань, це і про психологію. Так, і тому ми вирішили ось хоча б ось цю сторону переїдання закрити. Закрити сторону психології. Ми поспілкувалися з нашим психологом про компульсивне переїдання, як його можна побороти, як його виявити, бо ви ж можете не визнавати, що ви, що у вас є така проблема. Ось ми поговоримо про ці симптоми і як з ним боротися. Тому зараз має бути дуже-дуже корисно. Компульсивне переїдання відноситься к ограничительним розстройствам пищевого поведения. Вот если по шкале смотреть, значит, где норма, где невротизм, где у нас пограничное расстройство личности, где уже психотики, то вот здесь это у нас пограничное расстройство личности. И сюда относится именно компульсивное переедание к ограничительным расстройствам пищевого поведения. Вот оно идет сюда. Анорексия. Вот тут невротизм. Невротизм идет, тут норма. Понятно, да, что значит сначала норма, потом невротик, пограничное расстройство личности. И тут уже психотик. Это уже занимается психиатр. То есть вот моя вот тут вот сфера деятельности у психолога. Так, чтобы было понятно. Вот анорексия. Булимия, компульсивное переедание и орторексия. Орторексия, знаете, что такое? Это зацикленность на правильном питании и на спорте. Да, орторексия. Значит, что такое компульсивное переедание? Компульсивное переедание, оно очень похоже на булимию, только булимия, значит, поглощение огромных количеств еды за раз до боли в животе. То есть человек не может остановиться, пока у него, да, пока не заболит живот. Только отличается булимия чем? Что идет очищение, рвотный рефлекс, вызывается рвота после этого, а компульсивное переедание нет. То есть, и если у булимиков еще более-менее нормальный вес, они его поддерживают таким образом, то у компульсивщиков, конечно же, вес растет, и это может быть плюс там, 20 килограммов за короткий промежуток времени. Чем вызвано компульсивное переедание? Почему я написала, что пограничное расстройство личности именно, а не невротизм? Потому что к качествам невротика, неуверенности в себе, низкой самооценки, там и так дальше, добавляется еще что? Непонимание, неосознавание своих эмоций, неумение распознавать свои эмоции. Это самое главное. То есть компульсивное переедание лечится именно навыками эмоциональной саморегуляции. Вот это задача психолога. Научить человека распознавать, выражать свои эмоции, как негативные, так и положительные. И привести человека к здоровью. Что такое здоровье? Это интуитивное питание. Он когда хочет ест, когда не хочет не ест. Вот. И это как, извините, туалет, сон, также еда. Человек голоден, он ест, не голоден, он не ест. Неважно, какая там еда у него стоит. А у человека с компульсивным перееданием, вот если он видит еду, он будет есть, если у него срыви, например. Потому что мозг, наш рептильный мозг, сейчас еще напишу, откуда, вот я сейчас еще напишу вам, для того, чтобы было понятно, это я все стираю, чтобы был понятен вот этот вот замкнутый круг, да, компульсивного переедания, откуда он берется вообще, да, откуда оно берется, компульсивное переедание. Значит, у нас есть так, проблема, допустим, девочка считает себя полной. И кто-то сказал, что там вот ты поправилась. Она говорит, все, надо сесть на диету. Значит, проблема. Ограничение идет, да? Ограничение питания. Значит, так.
недоедание, будем просто писать сюда, недоедание, ограничение или недоедание, недоедание. Дальше у нас от недоедания, от недополучения веществ, самых элементарных вот таких вот питательных веществ в организм, идет срыв. Потому что рептильный мозг нам говорит, если есть еда, то ты должен ее есть, иначе тебе будет, ну, просто будешь болеть в конце концов. Дальше, после срыва идет, что страх, эмоции, да? Страх, стыд, вина. И эти эмоции опять, так, вызывают ограничительные, то есть опять недоедание. То есть человек думает, что я буду еще больше ограничивать себя, потому что я опять переел и так дальше. Вот это замкнутый круг. Вот и чтобы его разорвать, этот замкнутый круг, нужно научить человека саморегуляции эмоциональной. То есть чтобы у него эмоции и еда не совмещались в одно. То есть еда — это у нас отдельно, это естественная потребность, а эмоции — это отдельно. А у людей вот именно с компульсивным перееданием, они вот так слились в одно. Мозг так вот такую дорожку себе пробил в получении вот такого вот легкого дофамина. То есть ему плохо, человек не поел, ему хорошо. Вот так вот. Для того, чтобы вылечить компульсивное переедание, нужно научить человека эмоциональной саморегуляции. А мы же говорим, что для нас перенаучиваться? Тяжело, потому что человека научить эмоциям должны его родители с детства. Вот. Если этого не получить, холодная мать, допустим, или же при каждом удобном моменте там ребенок заплакал, его сразу кормить начинали, и у него получается сбой в голове, вот, он не может отличить еду от своих эмоций. Да? Вот у него это как-то соединилось, эмоции и еда, соединилась в одном. Бабушка, допустим, она не могла выражать свою любовь по-другому, чем как только через еду, например. Вот. Поэтому его кто-то должен научить, например, психолог, распознавать свои эмоции. Человек может и сам, когда через некоторое время, вот, допустим, ко мне обращаются больше молодые девочки, которые вот сталкиваются с этим впервые. А когда женщина уже пожила, допустим, некоторое время, когда она сидела на диете, на диете, на диете, потом происходили эти срывы, она понимала, что что-то тут не то. И тогда уже сама начинала понимать, что первый путь к выздоровлению – это отмена ограничений. То есть если человеку отменить ограничения, значит, не будет и срыва. То есть он будет нормально есть. Вот этот путь, что вроде как странно, да? Как чтобы похудеть, надо же себя ограничить, но чтобы избежать срыва, нужно отменить ограничения. Никогда не похудеешь, когда будут вот такие вот диета, вроде как похудение, срыв, набор веса, опять ограничения, похудение, срыв, набор веса, и постоянно человек может всю жизнь прожить в этих качелях. Поэтому самое главное – это отмена ограничений. І сьогодні у нашу студію ми вирішили додати трошки барв яскравих. Думаю, ви вже могли помітити. У нас два нових таких експонати. Це механічна головоломка, яку хоча б хтось раз у житті, але пробував скласти хоча б один колір. Це кубик Рубіка. Ну, як можна не знати? Це, мені здається, дуже класний варіант і для розминки пальців, і для того, щоб просто провести час, якщо, ну, на крайній випадок немає інтернету. Так, і щоб роздратуватися, і потім, щоб тебе було компульсивне переїдання. Бо все-таки ми знаємо, що він не дається не всім. Не всім він піддається. Так, і там є певні свої формули. Я в них, чесно, важко вникав, але мій батько точно знає, один склав. І мені вдалося навіть скласти один кубик Рубіка. Не такої форми квадратної, звичайної, а він був такої, як піраміди. Тобто є ж різні види. Є, ну, переважно все ж таки куб. Є, так, але є і тетраедри, є і гексаедри, там є безліч різних форм. І мені одну із них вдалося скласти, якось я сам здивувався, як. Магія? Так, але це було точно не через мій інтелект. Ну, може, хтось не знає, але кубик Рубіка – це не просто така співзвучна, гарна назва. Це просто прізвище
людини, Рубік, і це його, так, і це його кубик. Отак воно співпало. Просто ви маєте розуміти, що на інших мовах це так не звучить гарно, як у нас кубик Рубік. І ми кажемо кубик Рубіка, а не кубик Рубіка. Тому ви маєте, ну ті, хто цього не знав, або може забувають про це. Ми збили вам усю систему, так, переформатуйте себе, будь так, ласка. Так, тому є Рубік і це його кубик. Кубик Рубіка, а не кубик Рубік. Як зазвичай, ну особисто я в дитинстві і навіть мої друзі до сих пор кажуть, о, кубик Рубік, класно, ні, це його кубик. Це більше до нас прижилося, нам ця назва саме так. Але саме сьогодні, у 1970 році, на іграшковому ярмарці в Нью-Йорку було вперше представлена цей механізм, ця головоломка, але насправді вона теж зазнала і змін, тому що спочатку це був просто як магічний куб, навіть за словами винахідника, а вже потім воно дійшло до цієї форми кубик і вже перейняло прізвище свого винахідника Рубік. Але я хочу запропонувати тобі спробувати все ж таки свої сили цій непростій. Якщо ми будемо його складати повністю, то ця передача не вийде ніколи, мені здається. Ну повністю, гаразд, ми вже не будемо так. Можливо, ми в п'ятницю поділимося своїми результатами щодо складання. Все ж таки, можливо, щось вийде, постараємося. Але сьогодні ми спробуємо хоча б скласти один колір. Добре, спробуємо. Один колір, я не проти. Давай, ну, я так зрозумів, вони заплутані тут. Ну, очевидно, вони не будуть сприяти тому, щоб ми змогли і перемогли. Але принаймні, давай спробуємо. Отже, то на раз, два, три, так? Ну, саме будемо на час. Ну, як на час? На швидкість? Хто швидше? На якість. Хто, ні, ну, хто швидше складе колір? Будь-який. Добре. Всі готові? Так. Ну, давайте розпочнемо. Є! Ти склала? О, у мене зелений, я неправильну ставку зробив. Ось. Коротше, сьогодні Ліна перемогла, ми, в принципі, ні на що не спорили. Як добре, як добре. Ще раз. Тобі пощастило, просто скажемо. А мені прийшлося щось інше. Ось, то ось така іграшка отримала, в принципі, нагороду «Гра року», а я спробую твій кубик. Ну, будь ласка. Ну, він легше крутиться, ніж мій. Ну, само собою, ну, так. Мій, ну, в принципі, зараз все нормально. Не псуй мій винахід, це гарненько. Добавляємо яскраві барви. Отже, ми ці барви додали. Треба було все-таки, певно, на щось грати. Може, в мене було б мотивація його швидше скласти. Ну, коротше, ми сьогодні ось так пограли. В принципі, що я можу сказати? Класно, що до сих пір... Ну, здавалося мені, що ця іграшка придумана не в 80-му році, не запатентована, а давніше. І от ви просто уявіть, цьому винаходу, ну, 40... Мені здається, трошки більше. Ну, 50 років, якщо грубо кажучи. І вона така популярна, і до сих пір ну, є цілі, так би мовити, різні змагання, де вони складають ці кубики Рубіка. І на швидкість, і те, що ми зараз одну сторону так довго складали, це просто сором порівняно з тим, як люди складають весь кубик там за 4 чи 5 секунд. І... Ні, тут ти вже перегинаєш. Ні, серйозно, палку, серйозно? Там 5 секунд, так, ну може 6 максимум. Це точно, що я останній бачив, це 6 секунд, але кожен раз там на якісь мілісекунди били рекорди, і так, дійсно, от вони якось можуть, але це вже такі кубики Рубіка, де вони ідеально все скручуються, ну, коли нема ось цього тут тріння, скриготіння. Так, скриготіння, то з таким кубиком вони б не впоралися. Але це пам'ять механічна плюс моторика рук, це все, в принципі, працює. Отже, від моторики рук переходимо до моторики наших... Шлунку. Шлунку, і переходимо до національної кухні, а якої побачите от зараз після заставки. І сьогодні у нас національна кухня. Для когось союзники, для когось історично вороги, але зараз це наш стратегічний партнер, національна кухня Польщі у нас сьогодні. Партнер по наданню робочих місць українцям, і це можна далі продовжувати дуже довго, але
Є ось така країна біля нас, ми туди часто їздимо. І, в принципі, чому б не познайомитися ближче з їхніми стравами? Перша страва – типова польська назва, гарна така – журик. Журик – це окраса такого великоднього солу в Польщі. Журик, насправді, це суп незвичайний, він на житній заквасці. Тобто, умовно, це щось, типу, як квас готується. Ну, це ферментоване житнє борошно. Тобто, в принципі, а-ля пиво тільки для супу. І цей суп – одна з найвідоміших польських страв. І зараз це, в принципі, повноцінний обід. Він готується там, з картоплею, з яйцями, з м'ясом. Це гарний такий ситний наваристий суп на житній заквасці. І його ще також в ресторанах, частіше всього, бо вдома це доволі марудно робити, подають в хлібних таких тарілочках. Ось, це ось, ось така страва. Ну, почали ми з такої рідкої так страви, це більше як суп. Перша страва, як традиційно має бути, а далі говоримо про більш таку вже як другу страву. І в Польщі це традиційно бігос. Навіть в них в їхньому мовленні виник такий вираз, як наробець бігосу, що буде означати якийсь безлад, якийсь хаос, тобто робити щось дуже швидко, тому що і сама страва, вона на цьому і ґрунтується. Хаотична страва така. Ну, в тарілці, так, буде трошечки хаос. Чому? Тому що в основу йде квашена капуста, інколи вона йде в переміжку з свіжою, це є основа цієї страви. Ну, і далі це ґрунтується на великій кількості різних видів м'яса. Ну, неймовірно ситно, щось ніби знайоме на нашу тушковану капусту, так, але з більш... м'ясом готується. Так, дійсно, але все ж таки це виявляється більш традиційно є саме польською стравою. Далі теж схоже щось на нашу страву. Ну, як нашу, запозичену, в принципі, бо Україна перебувала, як ви знаєте, історично під... Ще історію пригадаємо. Так, під багатьма країнами, і зрозуміло, як би не запозичити в них страви. Це зрази, але зрази в них готуються виключно з відбитої телятини, яку загортають, ну, просто будь-що. Це можуть бути гриби, це можуть бути мариновані огірки, це може бути бекон, це може бути смажена цибуля, там, темний хліб, це може бути будь-що, що захочуть, і це все загортається в відбивну стравку. Все-все-все. Ні, це може бути поокремо, це може, ну, я маю на увазі, хто на що гаразд, або що там було в холодильник. І ось ці, так би мовити, закручені телячі відбивні з цими начинками. Бачиш, зразу, в принципі, в нас, у мене, принаймні, вдома, це коли є начинки на всередині, і вона закрита там картопляним таким тістом чи щось. А тут зразу вони просто взяли відбивну, наставили начинку і отак закрутили, і з шпажкою її примкнули і отак обсмажують. Ось такі зрази в Польщі. В принципі, це дуже доволі такий гарний варіант для якогось свята, щоб виставити на стіл. Ну і продовжуємо далі. Мені здається, що сьогодні ми національну кухню Польщі розбираємо як один із варіантів сервірування трапези до обіду. Тому що далі буде один із варіантів гарніру – це мізерія або ж зеленець. Це салат з огірків зі сметаною, який є традиційним для галицької та польської кухні. І його зазвичай подають, як я вже тільки що сказала, як гарнір до м'яса або інших якихось основних страв. Ну і само собою, що спочатку ця страва не була поширена серед аристократів чи вищих верств. Спочатку її їли усі, хто вирощували огірки, скажімо так, добували сметану, все це змішували і, мабуть, все ж таки їм було смачно. Так, і до речі, це, в принципі, я кожного літа, коли є огірки, там, свіжі такі, нетепличні, то кожен, ледь не кожен день їм зеленець. Умовно. Виявляється. Так, а якщо нарізані редиски з сметаною, то це червонець тоді буде. Добре, далі в нас страва не для всіх. Далеко. Є люди, які люблять печінку, є люди, які люблять сердечка курячі і таку різну іншу, як би це пом'якше сказати, внутрянку тварин. Але в Польщі люблять хляки, або рубці, або фляки. Це, так би мовити, частина шлунку. Частина шлунку коров, різних баранів, тобто береться ці хляки і мілко-мілко-мілко нарізають. Подрібнюють зі спеціями різними, ну, тобто умовно як смажена печінка, тільки це вже про таку частину тіла, частину органів, як би це сказати. От шлунок є, от він явно він смачний, я впевнений, може бути, тим паче зі спеціями, з пшоном, але звучить, звісно, не репрезентабельно, але якщо подумати, що робиться паштет,
курячі, то так само вам буде не, ну, це не може, може бути вам не смачно. Проте не треба задумовуватись про те, ой, яким способом це все робилося. Якщо так думати, то не буде місто одні овочі, і то не факт, бо люди теж можуть погано їх вирощувати, там сонце обпекло, поки ростили їх і так далі. Ось така страва хляки. Не думаю, що я її спробую, в принципі, але для тих, хто любить різний лівер, так би мовити, ось, то це ідеальний варіант для вас. Наступна страва, мені здається, знайома всім. І всі, хто починали свої кулінарні здібності випробовувати, всі, мабуть, починали з цього рецепту. Адже це шарлотка або, як більш традиційно, польською, яблучник. Мені здається, немає що розповідати про смакові якості цієї страви. Так? Всі пам'ятають, що це потрібно тонке тісто спочатку, далі яблука. Переважно, щоб зробити більш їх духмяними, це додається ще кориця. Яблука і кориця просто мега-комбо в будь-якому десерті. Ну, далі знову це покривається тістом і змащується глазурю. Тобто виходить такий собі закритий великий пиріжечок з яблучками. Досить-досить смачно і чудово. Ну і десертами ми продовжимо і закінчимо. Улюбленими польськими ласощами є маківка. Для нас це книжки, штрудель, щось схоже на це, але не такий самий рецепт. Але маку там дійсно дуже багато, на відміну від наших штрудлів, бо якщо зазвичай, ну, ти купляєш щось з маку, то там от таке десь малесенький такий, може, кружочок того маку, а все інше це тісто. Ось, а в Польщі з цим справи трошки краще. Далі це пампушки з от всередині з повидлом з дикої троянди. Не знаю, як це можна уявити, але ось так, повидло з дикої троянди. І так само ще є фаворки. Звучить щось як дуже прям фаворити по польської кухні солодощі. Це тонкі, крихкі такі тістечка, посипані цукровою пудрою. Я так зрозумів, це щось типу як пісочне печиво або листкове з листкового тіста. Ось. І, звісно, сирники. Куди ж без цього? В принципі, ось тому і споріднені ми з ними, бо майже нічого такого ультраунікального, в принципі. Хіба що трошки по назвам. Так, по назвам. Хоча, до речі, ось мізерія і хляки, це точно в Україні не прям розвинуто, так би мовити. Тому ось така у нас польська кухня. Ну і, звісно, ми приготуємо зараз щось з польського. Це будуть не хляки, це я точно знаю, це будуть не хляки. Щось ми з польської кухні все-таки приготуємо на сніданок, тому записуйте рецепт і привносьте нову культуру на свою кухню. Сьогодні готуватимемо польський сніданок на основі яєць, картоплі та краківської ковбаски. Отже, спочатку нарізаємо ковбаску кільцями. Згодом обираємо найбільшу картоплину. Якщо такої немає, візьміть дві середніх і очистіть від шкірки. Далі натираємо її на терці, після чого солимо та печимо одразу ж у цій тарі чи дошці. Адже яйце на даному етапі ми брати не будемо. На розігріту сковорідку вливаємо трохи соняшникової олії, щоб не горіло масло. Додаємо вершкове масло і коли воно розтало, вставляємо нашу картопляну масу. Притисніть їх лопаткою і задайте форми. Обсмажимо імпровізовані деруни по 4-5 хвилин з кожного боку. Згодом беремо краківську ковбаску і обсмажуємо на цій же сковорідці. Так як вона жирна, то нам масло не знадобиться. Обсмажуємо до легкої скоринки з двох сторін. І залишається тільки приготувати яєчню. Змішуємо білки і жовтки в посудині і виливаємо на сковорідку. Солимо та перчимо. І постійно перемішуємо. Так, яєчня має бути, так би мовити, розсипчатою. Ось сніданок готовий. Яєчня з краківськими зразами та деронами. Дуже ситно і корисно. Смачного! Ну що ж, сьогодні у нас вийшов такий певний собі гастрономічний посібник, тому що і про переїдання проговорили, і про зернобобові культури, і досить таку близьку нам кухню розібрали. Ну, мені здається, вийшов такий собі чек-лист щодо того, як оновити свої страви на кухні і свою трапезу, і як правильно їсти, щоб не було ніяких шкідливих наслідків. Ну і, само собою, не забуваємо про таку чудову іграшку кубик Рубіка, я запам'ятала. І те, що дійсно ця гра, ця головоломка, вона живе, вона просто, мені здається, передається із рук в покоління, і мені здається, вона буде ще жити не одне століття. Ну, а на сьогодні ми вас відпускаємо до нових звершень, нових відтінків у вашому дні і житті, і зустрінемось з вами обов'язково завтра. До зустрічі!